пропонуємо прилипач «Ад'ювант». «Ад'ювант» захищає рослини під час вегетації, знижує витрати врожаю, на 30% зменшує використання пестицидів. Витрати на гектар усього 11 гривень. «Ад'ювант» – інформація і замовлення на сайті agrobiz.com.ua. «22 квітня наші предки спостерігали за природою. Ранкові хмари провіщали сильний вітер. Якщо схід сонця супроводжується відблисками, доба мене без опадів. А ось вітряна, туманна погода або дощ обіцяють врожайний рік. Що ж, подивимось, яку саме синоптичну картину підготувала нам природа на цю середу. Про це із задоволенням розповім я, Олеся Вайнер. В наступні 24 години весна покаже свій зворотній бік. На нас чекає прохолодна ніч і дощовий день. Сухо буде лише на заході і півдні. Хоча хмари додадуть свою ложку дьогтю, середня денна температура по країні складе 10 градусів тепла. Далі поговоримо детальніше про погодні умови у кожному з регіонів. У центральній Україні нічні температурні показники коливатимуться від плюс 2 до плюс 3 градусів, денні від 9 до 10 градусів вище нуля. Погода буде похмура, але все ж таки сонечко іноді виглядатиме. В обід пройде дрібний дощ. На півдні доба розпочнеться з температури 2-5 градусів тепла. В день вона сягне 10-16, також з позначкою плюс. Ніч і ранок будуть ясними, але вже в обід хмари охоплять майже всю територію. Трохи проясниться лише ввечері. Весна – час подбати про майбутній врожай. Аби результат вас вразив, використовуйте ад'ювант. Швидке проникнення агрохімікатів, рівномірний розподіл і запобігання змиванню. Дієвий результат за помірну ціну. Що ж добре, коли у фермерів є надійні помічники? А чи допоможе їм погода? Продовжимо дізнаватись із наших прогнозів. На заході температура повітря вночі коливатиметься від плюс 2 до плюс 3. В день вона сягне 9-10 градусів тепла. Першу половину доби спостерігатиметься мінлива хмарність, але решту часу мешканці проведуть під безхмарним небом. На півночі температура повітря в нічні часи складатиме 2-3 градуси вище нуля, денна становитиме 8-10 градусів з позначкою плюс. Погода буде похмура, прояснення можливі лише на початку доби. О півдні майже всюди пройде дрібний дощ. Рідко з'являтиметься сонечко і на сході. Більш-менш воно порадує мешканців Бердянську, де на світанку буде зовсім ясно. На термометрах у півночі можна буде побачити від 4 до 6 градусів тепла, у півдні від 9 до 11 градусів тепла. По обіді практично по всій території пройде невеликий дощ. 22 квітня відзначається Міжнародний день Землі. Його ініціатором був американський сенатор Гейлорд Нельсон. У 1970 році він запропонував провести одноразову акцію із захисту навколишнього простору. Але вона набула такої підтримки, що з часом розповсюдилась по всьому світі. Цікаво, що символ Дня Землі – грецька буква тета. Мені здається, що її обрали тому, що контурами вона дуже нагадує нашу планету. А зараз повертаємось до прогнозів. На Луганщині у півночі термометри показуватимуть 3 градуси тепла, у півдні температура підвищиться до 10-11, також з позначкою плюс. Протягом всієї доби буде триматися хмарна погода, вночі наприкінці дня можливі прояснення. В обід йтиме дрібний дощ, проте ближче до вечора він закінчиться. У Донецькій області на початку доби температурні показники складатимуть 3-4 градуси вище нуля. В день вони становитимуть 10-12, також тепла зранку і до самого вечора спостерігатиметься мінлива хмарність. У півдні пройде невеличкий дощ. Без опадів обійдеться лише у Маріуполі. На Дніпропетровщині нічна температура коливатиметься від 3 до 4 градусів з позначкою плюс. Денне сягне 9-11, вище нуля. Ще на світанку почнуть збиратися хмари. Іноді вони пропускатимуть до землі сонячні промені, але залишаться на небі до кінця дня. По обіді очікується дрібний дощ. Сухо буде тільки у Кривому Розі. І нарешті прогнози синоптиків для столиці нашої країни. У Києві добові температурні показники коливатимуться від плюс 4 до плюс 10 градусів. Весь час буде триматися хмарна погода. Вночі та вранці можливі прояснення. Вдень йтиме дрібний дощ, проте ближче до вечора він закінчиться. Що ж у мене все про погоду на середу 22 квітня.
Я з вами ненадовго прощаюсь і бажаю гарного настрою і міцного здоров'я. Дотримуйтесь карантину, не займайтесь самолікуванням і звертайтесь до спеціалістів при поганому самопочутті. Давайте збережемо здоров'я країни разом. Пропонуємо Лідер Плюс – регулятор росту рослин нового покоління. Лідер Плюс на 200% покращує фотосинтез, економить 20% добрив, захищає від вимерзання і засухи. Лідер Плюс – інформація і замовлення на сайті leader.agrobiz.com.ua.